Їх високоповажності президент України Володимир Зеленський, президент Європейської Ради Мішель та президент Республіки Молдова Майя Санду. Заява президента України Володимира Зеленського. Дуже дякую, доброго дня. Майя, шановна пані президент, Шарлі, шановний пане президент, дорогі журналісти, усі присутні. Сьогодні ми відзначаємо вже 10-ту річницю Революції Гідності, революції, яка має значення для всіх нас, не тільки для нашої держави, для всієї Європи. Саме тоді визначилось, що ЄС – це не просто інституції чи регуляція, а справжнє єднання, яке потрібне для збереження свободи на нашому континенті. Саме тоді стало очевидним, що ЄС має бути сильним, справді лідерським, щоб Європа була мирною і дійсно безпечною, захищеною. Кожен європейський народ, чия свобода під загрозою та який хоче передати своїм дітям та онукам ефективну і вільну державу, прагне бути в європейській та євроатлантичній спільнотах. Це не простий шлях, шлях інтеграції, але це надійна гарантія, гарантія нормального, мирного, людяного майбутнього Європи. За 10 років, що минули від початку Майдану, українці подолали значну частину цього нашого шляху в Європейський Союз. Вся Європа повірила в Україну та зрозуміла Україну. Українці змогли гарантувати усій Європі збереження свободи. Ми довели те, що справді європейська держава – це така держава, яка не лише здатна захищати своїх людей і свою незалежність, але й здатна змінюватись, посилювати свої інституції, додавати своїй роботі прозорості та ефективності навіть у час такий складний, у час повномасштабної війни. Я вдячний кожному, вдячний кожній, хто протягом цих 10 років самовіддано та чесно працював і працює заради України, заради українців, заради нашої спільної європейської мрії. Дякую усім в Європі, хто допомагає нам в Україні, а отже і собі допомагає берегти свободу, європейський спосіб життя. Шановні пані та панове, сьогодні в нашій столиці, в Києві, у 10-ту річницю Революції Гідності, президентка Молдови Майя Санду та президент Європейської Ради Шарль Мішель. Це саме той символізм, який потрібен зараз, бо успіх України на європейському шляху – це успіх і для наших сусідів. Я впевнений, що народ Молдови разом з усіма нами, разом з усією Європою досягне соціальної справедливості і тривалого стабільного економічного зростання. Наша співпраця з Молдовою, зокрема, економічна, вже довела, що ми разом з партнерами здатні посилити наш регіон, нашу Європу та ефективно протистояти російським намаганням поширити агресію, поширити бідність. Сьогодні ми обговорили з пані президенткою, як ще збільшити наші можливості, безпеку, робочі місця для наших людей. А сьогодні з паном президентом Європейської Ради ми обговорили прогрес України, виконання рекомендацій, все, що належить зробити Україні. Ми все робимо, ми виконуємо. Україна усвідомлює, що шлях будь-якої країни в ЄС – це шлях заслуг. Шлях заслуг, не подарунків, тож свою частину роботи Україна реалізовує. Ми віримо, що Євросоюз буде готовий пройти свою частину шляху назустріч. Як це і було обіцяно, щоб до кінця року, у грудні, результатом було таке бажане політичне рішення, бажане для нас політичне рішення про початок переговорів, про вступ і наближення процесу повноправної інтеграції. 10 років тому на Майдані у Києві вся Європа побачила, як багато насправді означає прапор Євросоюзу і коли наш український прапор буде на рівних з усіма прапорами ЄС в Брюсселі. Це означатиме, що Європа більш ніколи не втратить себе під ударами будь-яких агресій. Я дякую за підтримку колегам
Дуже дякую за цей важливий візит, такий важливий для всіх нас день. Слава Україні! Заява президента Європейської ради Шарля Мішеля. Шановні пані та панове, перш за все, дозвольте мені подякувати за ваше запрошення, за те, що ми можемо бути у вас, і ми могли з пані Майєю Санди відвідати Україну. Сьогодні ми обговорювали чимало важливих питань. 10 років тому на Майдані українці піднялися за демократичні принципи, за свободу, і це було тим порогом, який де Україна чітко зазначила, що вони, українці, це європейці. Це дуже сильне послання. І все це було для того, щоб мати краще майбутнє. 10 років тому українці вийшли на вулиці для того, щоб захистити своє європейське майбутнє, для того, щоб боротися з корупцією, для того, щоб боротися за європейські цінності, за демократію. І всі за наші спільні цінності. І перш за все, у 2014 році ви зробили це, і зараз, коли відбулося повномасштабне війна Російської Федерації в Україні. І ми хочемо, ви показали солідарність і бажання бути свободним, ви показали силу вашого народу, і ви поставили свою країну на європейський шлях. І Україна, і Молдова тепер кандидати в Європейський Союз. І прогрес України надзвичайно, особливо під час продовжуючої війни. І ви продовжуєте наближуватися до Європейського Союзу. Європейський Союз стояв за Україну разом і одноголосно. І я хочу повторити, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну. І також хочу сказати, що для Російської Федерації це має бути послання, яке покаже нашу єдність, тому що вони не тільки атакують незалежну і суверенну країну, державу. Російська Федерація атакує найвразливіших людей і перериває ланцюжки постачання нафти та також продуктові. І вони підривають основи всього того, що ми віримо в демократію, в гідність і свободу. Європейський Союз надає 85 мільярдів Україні допомоги, і ми хочемо надати ще 50 мільярдів на наступні 4 роки. І разом з цим ми впроваджуємо 12-й пакет санкцій проти Російської Федерації, оскільки це допоможе їм і ми хочемо також ввести санкції ще в двох регіонах, в двох областях. І також я хочу зазначити кілька слів для Молдави. Майя Санду, я хочу підтримувати, що ваша економія, і ми хочемо забезпечити безпеку вашої енергетичної системи, економіки та інших сфер. І це топ-пріоритети для Європейського Союзу. Російська війна – це надзвичайно велика загроза для європейської безпеки. І саме тому ми хочемо підтримати Україну. І також ми вже передали 30 тисяч, і ще 40 тисяч передамо до кінця року. І також, говорячи про Севастопольський флот в Чорному морі, ми сподіваємося, що ви зможете визволити ці території Чорного моря. Ми також обговорювали минуле і шлях України та Молдови до Європейського Союзу. І також ми будемо це обговорювати питання у грудні. І, дорогий пане президенте Зеленський, дорогий пане президентко Майє Санду, я хочу сказати, що ми хочемо підтримати всі ваші можливості, надати вам всі можливості. І прогрес і Молдови, і України є надзвичайними, як ви знаєте,
членство в Європейському Союзі не дається за ніч, але це все одно залишається довгим процесом. Це тривалий, важкий процес інколи. Але ця робота має продовжуватися, особливо в ці часи. І в сьогоднішній символічний день ви показуєте, наскільки важливі реформи антикорупційні зараз проводяться в Верховній Раді. І я хотів би подякувати вам і привітати вас з тим, що ви рухаєтеся до напрямку до Європейського Союзу. І в Європейському Союзі ми маємо теж привітати нових членів. Ми таким чином стаємо не більшими, а ми стаємо сильнішим. Ми маємо більше можливості захищати наші фундаментальні цінності. І я вірю, що ми маємо бути готові до того, до цього членства. І революція гідності та свободи показує, що 10 років назад для України членство в Європейському Союзі здавалося далекою мрією. Але українці зробили чимало, і тому Європейський Союз розуміє, що шлях України до Європейського Союзу – це наш спільний шлях. Слава Україні! Республіки Молдова має Санду. Президенте Зеленський, президенте Мішель, шановні друзі, пані панова, велика честь для мене ще раз бути в Києві, стояти поруч із президентом Зеленським, коли Україна продовжує героїчно чинити спротив брутальній, неспровокованій агресії Росії. Я дуже рада стояти поруч із президентом Європейської Ради, паном Мішелем. Ми дійсно, наші країни бачать своє майбутнє у Європейському Союзі. Дякую за дуже важливу дискусію сьогоднішню на цю тему. 10 років тому Україна і українці розпочали рух протесту, який отримав назву Майдану, Революції Гідності. Це боротьба за майбутнє у Європі, вільне від Росії, вільне у сенсі вибору власного майбутнього. Це шлях боротьби і великих пожертв, і я віддаю належну шану усім, хто поліг у цій боротьбі. Сьогодні народ України, як і народ Молдови, обирають демократичне європейське майбутнє замість піддатися агресії і репресіям від зовнішньої сили, яка хоче контролювати наше майбутнє. Президенте Зеленський, сьогодні я дякую вас від імені громадян Молдови за надзвичайні жертви, які українські вояки роблять на фронті, боручись із російською навалою, за те, щоб країна лишалася вільною і незалежністю. Без цього спротиву, без цієї боротьби, ми знаємо, що наша країна стала б наступною у переліку окупаційних цілей Росії. І думаю, що не останньою у цьому списку. Захищаючи Україну, ви захищаєте також і Молдову. Молдова стоїть поруч із вами і буде разом з Україною. Українці завжди будуть радо вітатися в нашій країні, стільки, скільки це буде потрібно. Наші дороги, наші залізниці, наші шляхи солідарності допомагатимуть українським товарам досягати експортних ринків. Ми допомагаємо українським групам з розмінуваннями, приєдналися до відповідної міжнародної коаліції. Молдова надає гуманітарну допомогу Україні, допомагає забезпечити безперервність енергопостачання домівок. Бути і стояти поруч із Україною означає підтримувати, президента Зеленського, ваш план, вашу формулу миру із 10 пунктів у боротьбі із жорстокостями, які започаткувала Росія. Ми виступаємо на підтримку ваших цілей, і ми їх поділяємо. Це також і наші цілі. Гібридні атаки Росії на Молдову не демонструють ознак припинення. І це показує, що ще ближчими ми є до майбутнього членства, то сильнішими ці атаки будуть.
останні зусилля були докладені під час наших місцевих виборів минулого місяця, на початку цього місяця. І росіяни дійсно вдалися до брудної роботи просто в Молдові. Вони намагалися підкупом забезпечити голоси для проведення своїх кандидатів. Я рада сповістити, що наші інституції порушили їхні плани. Ми не можемо дозволити, щоб це сталося. Ми також знаємо, що ми є полігоном свого роду випробним. Якщо Росії вдасться це у Молдові, значить вона спробує повторити це де-інде в Європі. Саме тому президент Мішель, вступ до ЄС для Молдови, для України – це неабияке важливе питання. Це консолідує наш прогрес демократичний, це підкреслить відданість континенту справі солідарності і безпеки, це дасть меседж про рішучий спротив тій сили тоталітарній, яка хоче повернути свою владу. Ми розуміємо, що шлях до Європи ґрунтується на досягненнях, як і Україна. Ми готові до продовження тяжкої праці. Ми реформуємо систему судочинства, боремося з корупцією і з токсичним впливом колишніх олігархів. До речі, багато з них є російськими проксі. Ми підвищуємо конкурентоспроможність нашої економіки. 60% нашого виробництва вже знаходить споживача на європейських ринках. Ми підвищуємо рівень наших стандартів законодавчих актів до європейських. У звіті про підготовку до розширення вже визнаються досягнені нами результати. І це лише підкреслює нашу готовність подвоїти зусилля на шляху реформ. Я закликаю всі держави-члени одноголосно підтримати переговори про вступ до ЄС з Молдовою і Україною на наступному засіданні Європейської ради у грудні у Брюсселі. Із розширенням ЄС найбільш важливими є дві речі – єдність і швидкість. На відміну від російської стратегії «Поділяй, володарюй», нашою найбільш потужною обороною є єдність. Ми маємо виступати одним голосом, демонструючи, що наша колективна воля непохитна і непорушна. Враховуючи ситуацію поточну, враховуючи небезпеку, пов'язану з війною, ми маємо ще більше посилити і пришвидшити наші процеси. Це не просто стратегічні вибори, це питання виживання і повернення до європейської стабільності. В рамках розширення ЄС ми будемо говорити про інвестицію в безпеку. Ми будемо говорити про зміцнення самих засад, на яких побудований ЄС. Рішення про переговори про вступ з Молдовою і Україною – це той меседж, який почують не тільки в Києві і Кишиневі, але також і в Москві. У кожній столиці, навіть тих, які мають імперіалістичні тоталітарні амбіції. Це буде меседж про те, що спільна об'єднання демократична Європа готова битися за мир. На завершення хочу закликати цілий вільний світ – всі країни продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки це буде необхідно до перемоги, бо іншого шляху немає. Дякую. Шановні колеги, журналісти, маєте можливість поставити ваші запитання, і ми почнемо з інформаційної агенції ANSA, будь ласка. Я хочу задати, пане Зеленський, перше питання до вас. Ми знаємо, що наступна рада в Брюсселі буде дуже, зустріч буде дуже важкою. Чи ви розумієте, що Україна може не отримати зелене світло на цій зустрічі? І в такому разі, чи зрозуміють українці,
Чи ви думаєте, що вони будуть відчувати себе зраджені? Пане Мішель, питання до вас. Чи ви змогли переконати пана Зеленського сьогодні, що Європейський Союз підтримує Україну повністю? І чи останнє питання до вас, пані Майя Санду? В нас великий слон в кімнаті, це Придністров'я. І це питання, воно досі не вирішено. Як ви зможете писати частину ЄС без вирішення цього питання? Якщо ви не проти, я почну маю. Що стосується рішення у грудні, я б хотів би, щоб ми були всі дуже конкретними, особливо в час війни, війни в Україні і в Європі. Хотілося б, щоб ми всі в Європі були дуже предметними. Як я і сказав, ми подарунків ніяких не очікуємо, але все ж таки я би хотів би, щоб звернули увагу, що ми країна у війні. І для нас рішення у грудні – це мотиваційне рішення, мобілізаційне рішення. Я вважаю, те рішення, яке допомагає Україні вірити в те, що є справедливість, була справедливість, є справедливість. І дійсно, це просто не порожні слова, що українці захищають спільні цінності. Ось я б хотів би, щоб так було. Це не значить, що нам щось подарують, те чи інше рішення. Ні. Є конкретика, як я сказав в самому початку, дуже предметні рішення. Є 7 рекомендацій. Ми повинні, як би нам складно не було, їх виконувати. Сьогодні ми зробили, я вважаю, все. Ну, якщо навіть майже все, то все інше буде зроблено. І сьогодні, як сказав пан президент Мішель, парламент сьогодні голосував ще законопроекти, і це дійсно прогрес на шляху виконання всіх рекомендацій. Я вважаю, що навіть ті реформи, які сьогодні не стоять завданням щодо виконання всіми рекомендацій, але ті важливі закони, на прогрес яких дійсно комісія дивиться, Євросоюз звертає увагу, як на рішення майбутнього року. Я вважаю, що ми багато чого зможемо ще в цьому році. Але ще раз хочу зауважити, що ми виконуємо всі 7 рекомендацій. На сьогодні ми готові, я бачу реакцію позитивно, і дуже хотілося, щоб ми не награвали зайві перемоги Російської Федерації. Тому що якщо немає об'єднання, а навколо такого рішення дуже важливе єднання Європи, то після таких рішень можуть, знаєте, ламатися і інші рішення. Інші. Щодо допомоги Україні, щодо санкційного тиску, щодо фінансової допомоги. Все це великі виклики для всіх. І вже не тільки для України, а виклик і для збереження єднання Європейського Союзу. Ви сказали, чи не вважаю я це зрадою, якщо не буде позитивне рішення. Ну, я вам все розказав, а зрада це чи ні, вирішуйте самі. Дякую вам. Перше, що мені дуже важливо, я повністю переконаний, що підтримуючи Україну і підтримуючи Молдову, це наша моральна відповідальність і стратегічна відповідальність – це перш за все. І друге, я повністю переконаний, що в цих складних умовах зараз, як ніколи, ми маємо це стратегічне інвестування. Ми інвестуємо в мир, в процвітання і в демократичні цінності. І я хочу, щоб ви чітко це розуміли. Ми будемо робити все для того, щоб переконати 27 членів, що нам потрібно схвальне рішення у грудні, тому що це означає три речі. Перше, це послання для Європейського Союзу та громади Європейського Союзу, що ми дбаємо про нашу стабільність, нашу безпеку. Нам буде безпечніше, ми будемо процвітати і ми будемо робити це з країнами, які мають ті ж самі принципи. І це бачення нашого світу. Друге, це послання людям України і людям Молдови.
оскільки ми надійні, що ми серйозні, що ми розуміємо. І це також аргумент для переконання 27 країн-членів, що ми готові прийняти це рішення. І третє, це також послання Кремлю. Послання всім тим, хто хоче підірвати всі ці засади, всім, кому не подобається людська гідність, хто не подобається демократичні принципи. І з самого початку цієї війни ми здивували світ, коли ми об'єдналися і коли ми показали, що коли ми об'єднані, ми сильні. І останнє, що я хотів сказати, це більш особисте. Я бачу багато людей і в Бельгії, коли мій батько мені пояснював, яким його було життя під час Другої світової війни, я ніколи цього не забуду. І я ніколи не забуду, коли з вами, Володимире, я відвідав Донбас за один рік до повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни, коли я побачив українських ветеранів, і коли цей ветеран мені пояснив, що означає бути, жити в життям, коли вас можуть підривати принципи людські, принципи людської гідності, і всі ці складові, ми їх не маємо забувати. І це якраз і є ті причини чіткі і зрозумілі, не здаватися. Не тому, що це складно, так, це буде дуже складно, тому що це вперше. І для Європейського Союзу це буде дуже складно, але ми не маємо здаватися, тому що на кону наша безпека, безпека наших дітей, наших внуків, не тільки в Європейському Союзі, але також в Молдові та Україні та інших європейських країнах. І я думаю, що світ має бачити сильний Європейський Союз, тому що сильний Європейський Союз означає більше надійності, більше безпеки. І це найнеобхідніше в цих умовах. Відповідно до резолюції, ми будемо продовжувати робити все, що потрібно для того, щоб це відбулося якомога швидше. Але я думаю, що буде неправильно сказати, що до тих пір, поки конфлікт буде розв'язаний, ми зможемо стати частиною Європейського Союзу, тому що в такому разі у Путіна буде право вето у Молдові. І я вважаю, що Європейський Союз не хоче давати право вето Путіну. І в той же час ми будемо продовжувати працювати над тим, щоб люди отримали більше отримували переваг від участі в Європейському Союзі, як вони вже отримали від безвізового режиму. І зараз ми можемо побачити зміну структури торгівлі не тільки на правому березі Придністров'я, але й на лівому. І ми певні, що громадяни на лівому березі Придністров'я, вони будуть отримати також переваги від вільної торгівлі. І знову ж таки, ми віримо, що Європейський Союз не хоче дати Путіну право вето у Європейському Союзі. Європейське право. Сергій Сидоренко, «Європейська правда». У мене також запитання до всіх трьох і також з тієї ж проблеми щодо саміту, який відбудеться 14-15 числа. І вже говорили про слона в кімнаті, «Elephant in the room». І я, перш за все, хочу пана президента Зеленського спитати. Ми ж розуміємо, що цей слон у кімнаті – це Угорщина, яка офіційно заявляє, що вона буде проти того, щоб надати Україні право почати переговори. І якщо це так, якщо я правильно розумію, підкажіть, будь ласка, може я помиляюся, якщо це так, то які ми все-таки вимоги можемо виконати? Чи є можливість виконати вимоги Угорщини? Чи, можливо, Орбаном рухає в цьому щось інше? And another question, поназіва, домна президенте, I'd like to ask... І ще одне запитання, пані президентка. Хотілося б запитати про вас, про молдавський народ. Як ваш народ може прийняти рішення, можливе, Єврокомісії щодо не початок переговорів? Наскільки ви твердо підтримуєтеся
принципу, що Україна і Молдова мають йти до Європи разом. І до президента пана Мюсселя. Скажіть, чи ви розумієте, європейці, що якщо ви дозволите Орбанові блокувати це рішення, це означатиме передачу права вето Путіну? Ну, по-перше, у вас настрій не позитивний. Тому що ви починаєте. Да, готуємось до всього, це правильно. Це по-нашому. Да, але тим не менш ви починаєте питання, що я з приводу тієї проблеми. Ще немає проблеми. Глобально, я вважаю, що слоном в кімнаті може бути будь-хто. Залежить від багатьох речей. Я вважаю, найголовніше нам себе вести як люди і виконувати все на тому шляху, який запланований. Є 7 рекомендацій, ми повинні їх повністю зробити, щоб до нас не було жодних питань, жодних можливостей сказати, що Україна щось не виконала. Я вважаю, що це найсильніша позиція, в якій може бути Україна. Щоб не говорити, що ви зрозумієте, у нас війна, у нас проблеми, у нас є фінансові проблеми тощо. Бути сильними нам, і тоді я впевнений, що ми побачимо сильний Європейський Союз. Ми розуміємо, що ЄС, так скажемо, складна організація, але водночас ми взяли на себе зобов'язання, ми отримали кандидатський статус, 9 зобов'язань, завдань для Молдови, 7 для України. І була розмова з столом у Раді, коли говорили, що якщо будуть виконані умови, буде новий крок. Новий крок буде до переговорів. Ми вважаємо, що обидві наші країни зробили дуже добру роботу. Це підтверджено звітом Єврокомісії. І Європейська Рада вже обговорює технічні аспекти тих завдань, які ми мали виконати. Знову ж таки, ми можемо повернутися назад, дати більше доказів наших зусиль з трансформації наших суспільств. Ми можемо взяти більше зобов'язання на себе, розуміючи, що не можна на цьому зупинятися, і після переговорів доведеться робити значно більше. Такий процес – це процес на основі заслуг напрацьованих, конкретних реформ і трансформацій, які ми робимо і робили. Саме на цьому ми ґрунтуємося. Дозвольте мені 3 такі моменти звучити. Перш за все, наше рішення підтвердило, що ЄС не заляканий діями Росії. Дійсно, ми маємо отримати позитивне рішення, враховуючи це. І третє, це питання єдності між членами Європейської Ради, і я абсолютно певен, що ми матимемо спільну відповідь позитивну. Вам за ваші запитання, пані і панове президенти, дякую за відповіді. На цьому прес-конференція добігла кінця.